Учителю, ім'я Твоє святе, Ти з ним, з нами скрізь, у будні і у свято, з Тобою і сміливість в нас росте, і стільки щастя та тепла багато, і радості безмежна дивина, бо вчитель з нами завжди і повсюди, шкільна пора яскрава та ясна, і так завжди, в усі століття буде.